Єгор Фірса, один з кандидатів по 206-му округу, презентував соціологію, яку проводив КНІС. В принципі, соціологія, вона дійсно проведена, я так розумію, що Київським міжнародним інститутом соціології. Проте там значно, що начебто соціологія проводилась в телефонному режимі, і вартість цієї соціології була озвучена 6 тисяч гривень, що дуже сумнівно, що за таку суму можна зробити дійсно гарну, якісну соціологію. Проте мені здається, що вона дійсно була зроблена, вона була дійсно зроблена, я думаю, КНІСом, але телефонний, можливо, чинник трошки зіграв. І я думаю, що там великий відсоток похибки. От так би я сказав. Але в принципі, мені здається, що основні тенденції деякі показує соціологія. А як я вже сьогодні писав в соцмережах, що хоч, наприклад, Микитась, ми знаємо, що він, в принципі, використовує не дуже гарні технології і засипає округ грошима, і там великий ресурс. Проте працює він системно, яким би він не був кандидатом, але робота проводиться, відповідно, соціологія показує, що Микитася дуже великий відсоток. І з тими ресурсами, що в нього є, я думаю, що гріх не мати таких відсотків. Можна сказати, лідерство по гонці, яку показує ця соціологія. Якщо говорити про Олександра Соколова, також у нього по соціології є досить відчутна підтримка, особливо по місту, трошки менше по районам, відповідно, це зрозуміло, тому що це міський голова. Але так як не йде міський голова, то є два чинники. По-перше, якщо говорити про склад електорату, то можна сказати, що схожі електоральні ніші у Микитася і Соколова. Відповідно, частина, я думаю, що такого перетікання може трапитись консервативного такого виборця стандартного. Частково буде перетікання від Соколова до Микитася.